Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, Російська Федерація завжди безцеремонно викидає на смітник абсолютно всіх, ким вони скористалися в своїх загарбницьких імперських іграх. Саме це і відбулося із ватажками одіозної терористичної організації, відомою під назвою ЧВК «Вагнера». Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. «31 серпня нарешті поховали ватажка ЧВК «Вагнер» Дмитрія Уткіна, позивний якого Пригожин взяв для назви всієї своєї приватної військової компанії. Ховали Уткіна так само, як і колишнього путінського повара Пригожина, тихо і потайки. Все, що відбулося з ними після їхньої ліквідації, увійшло в історію під назвою «Спеціальна похоронна операція», скорочено СПО. На військовому кладовищі у підмосковному місті Митиші пройшов похорон командира ЧВК «Вагнер» Дмитрія Уткіна, який загинув 23 серпня в результаті авіатрощі в Тверській області разом із засновником ЧВК Євгенієм Пригожиним. Насправді, терорист і неонацист Дмитрій Уткін є першим і єдиним кавалером 6 орденів мужності за всю історію Російської Федерації. Історичних паралелей у зв'язку з цим дуже багато. Наприклад, першим кавалером Ордену Червоної Зірки та Червоного Прапору, а також одним із перших кавалерів Ордену Леніна, був один із перших маршалів Радянського Союзу Василь Блюхер. Його було вбито чекістами через підозру в організації заколоту проти Сталіна. Навіть після загибелі Блюхера в тюремному шпиталі внаслідок жахливих тортур та подальшої кремації його було посмертно засуджено до страти за військовий заколот. Отже, хто б і за яких часів не господарював у Кремлі, нічого не змінюється. Князі, цари, імператори, генсеки КПРС та президенти РФ боялися і продовжують боятися заколотів. Як уявних, так і цілком реальних. А ми з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А ще, будь ласка, знайдіть у Ютубі канал «Стратком ЗСУ» і неодмінно підпишіться на нього. А на цьому в мене на сьогодні все. Щиро бажаю вам адекватної, відповідальної і спокійної реакції на оточуючу нас реальність. Мы каждый раз, когда вот видим какой-то отголосок официальной биографии любого должностного лица, то в первую очередь, конечно, на должность реагируем, поэтому для нас губернатор, который до этого был постельничем у Путина, он воспринимается как проходная фигура. А в действительности Дюмин, ну, во-первых, он, конечно же, за Путина, он обязан ему, и, собственно, благодаря Путину он выслужился до нынешнего генерал-губернаторства. Дюмин — это тот самый человек, которому приписывают, в принципе, появление явления ЧВК в России. Дюмин — это тот самый ФСБшник, который занимался разработкой проекта, созданием, наполнением кадрами, определением функций и обязанностей, а также применением ЧВК. Когда России понадобилась своя секретная служба по решению проблем за рубежом не от имени государства, но при этом, чтобы все боялись именно России в качестве самого мощного молота, ударившего по голове то ли в Африке, то ли в Сирии, либо на других, мягко говоря, площадках экономических интересов. Важно было, чтобы все не путали, что это не Blackwater пришел, а какой-нибудь там российский ЧВКшник типа Вагнера. И вот как раз всю систему, все явление ЧВК приписывают в авторство Дюмину. Это потом он уже, то есть из постельничек он поднялся в кураторы целого направления. Потом за это ему было пожаловано генерал-губернаторство, и вот он теперь царствует. И если посмотреть количество звонков Биллинг, кому во время путча звонил Пригожин,
то Дюмин у него там в тройке. Потому что Дюмин был все время куратором его. И ЧВК «Вагнер» всех очень смущает вот эта аббревиатура «частная военная компания». Как будто в России может быть такое частное. Ни в коем случае она не частная. Это нормальное структурное подразделение ФСБ. И куратором был Дюмин. То, что Дюмин при этом назывался генерал-губернатором, а, например, Пригожин назывался директором, так это у нас по сей пору полстраны верит, что Сечин у нас переводчик. Скажите, пожалуйста, с какого переляку он у нас переводчик с португальского языка? А с того, что в высшей школе ФСБ, в высшей школе КГБ, в том числе для работы в Анголе, учили португальский язык, и после этого давали диплом об окончании высшей школы КГБ и диплом инженерный, а также об окончании какого-то языкового гуманитарного вуза. Поэтому у Сечина официальная биография, он переводчик. Ни единой секунды жизни он не был переводчиком. И Дюмин, конечно же, из постельничек сделал себе прекрасную биографию, и то, что он вроде бы никто, и звать его никак, и всего-навсего губернатор, у которого, кажется, там заводы, у которого, кажется, там что-то ЖКХ, асфальт и бабушки с недополученной пенсией. Нет, конечно же. И он тот, кто до последнего курировал своего воспитанника, человека при должности и при ЧВК, Пригожина и Уткина. Это все его креатура. Аж так, чтобы это было как-то за спиной у Путина? Нет, это как раз по прямому приказу Путина. Ну, безумовно, це ослаблення лави ФСБ на території Росії, і це внутрішні міжособиці, які неодмінно будуть відображатися далі. Тому, безумовно, цьому можна радіти, тому що це процеси, які будуть наростати. Насправді, зі смертю Пригожина нічого не закінчується, все тільки починається. І тому, власне кажучи, просто цей тиждень він ознаменувався за, скажімо так, 2-0 за Міністерством оборони і Шойгу, і 0 у ФСБ. Ну, ФСБ буде давати якусь відповідь на чолі там з Патрушевим і іншими. І, звичайно, що буде якимось чином намагатися вставити палиці в колеса Міноборони і армії. І все це буде впливати на війну проти України. Тому я думаю, що це дуже хороша ознака. Це означає, що в них протистояння всередині буде тільки наростати. Ну, я вважаю, що ми не маємо якихось сумнівів висловлювати щодо загибелі Дмитра Уткіна і Євгена Пригожина, тому що це офіційно підтверджено Росавіацією, не просто тим, що є перелік людей на борту, але те, що опізнані тіла. І мені здається, що це головна новина цих годин, що, в принципі, є абсолютно очевидним, що вони вбиті, вони зліквідовані. Я вважаю, що це показова страта. Я не думаю, що тут треба якісь конспірологічні теорії, Сереж, вигадувати, тому що страта, вона є страта, так воно відбулося. І я думаю, що ця показова страта – це помста за знищення пригожинцями літаків і гвинтокрилів Збройних сил Російської Федерації під час їхнього маршу справедливості. Пам'ятаєш, що у тому літаку, який вони збили, теж було 10 осіб. Фактично. Теж дуже схожа цифра на ту цифру, яку сьогодні ми знаємо з повідомлень Росавіації.